Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилки з аукціону в Тіктоку. Там є спілка колекціонерів, і вони щодня проводять аукціони в прямій трансляції. І так, тут у нас бона 1910 року, 100 німецьких марок. Зі сторони банкноти зображена картина, на якій жінка, що сидить під дубом. В правій руці у неї меч, лівою рукою вона спирається на щит з зображенням герба Німецької імперії. Ця жінка ніби символізує Німеччину. Перед нею плуг, наковальня, жезл, символ медицини, пакунок та шестерня, мабуть, як символи різних галузей, які процвітали в імперії. І на задньому фоні зображено імперський флот. Поверх картини напис «Одна сотня марок», а по кутах напис «100». З іншої сторони банкноти ліворуч зображена голова римського бога торгівлі Меркурія. Праворуч голова Церери. Це давньоримська богиня врожаю та родючості. Вони зображені в стилізованому обрамленні і дивляться один на одного. Під ними зображення орлів, як символ Німецької імперії, та номінал 100. Вгорі напис «Рейхсбанкнота». Нижче стилізований напис «Одна сотня марок». Перша літера кожного слова виконана художнім шрифтом з великою кількістю завитків. Під нею напис «Головна каса Рейхсбанку в Берліні платить 100 марок тому, хто надав цю банкноту, без будь-якої перевірки». Берлін, 21 квітня 1910 рік. Директорат Рейхсбанку і підписи. По боках червоні печатки, нижче напис номіналу 100 марок. А по боках попередження. Той, хто копіює або фальсифікує банкноти, або придбає та продає скопійовані чи фальсифіковані банкноти, карається позбавленням волі на строк не менше 2 років. Поруч у прямокутнику присутній водяний знак з зображенням голови Вільгельма I, який був першим німецьким імператором. Ось така цікава давня банкнота 1910 року. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.